Коронавірус та карантин принесли чималі збитки для бізнесу і створили ряд складнощів, які необхідно вирішувати щоденно. Тож бізнесу необхідна допомога, і це тенденція часу. Наприклад, в компанії «Метро» до питання допомоги підходять комплексно. Тут упевнені, це необхідність, щоб готельно-ресторанний бізнес швидше долав наслідки кризи і при цьому міг обслуговувати гостей на найвищому рівні. Тож саме комплексний підхід набуває особливого значення. Ми піклуємося про бізнес клієнтів, щоб вони в свою чергу також турбувалися про своїх гостей. Ми як партнер готові допомагати їм в цьому і також вважаємо за потрібне впроваджувати низку інструментів. Зокрема, це відтермінування платежу за придбану продукцію чи зручна доставка до закладів. А ще це можуть бути діджитал-рішення, наприклад, з безкоштовним створенням власного сайту для закладу, що допомагає залучати ще більше гостей. Такий підхід поєднує багато складових, адже на те він і комплексний. Ми працюємо з «Метро» понад 10 років. Дуже важливо мати надійного партнера, тому що це не тільки про закупівлю продуктів. Коли стався карантин, наші умови співпраці з ним тільки покращились. Ми отримали відстрочку платежів. Нам дуже подобається відношення до нас, як до мережі, і людське ставлення до всього, що відбувається в країні і відбувається з постачальниками, відбувається з мережою. Для нас клієнти на першому місці, тому ми прислухаємося до їх потреб і адаптуємось до швидкозмінних запитів ринку, в тому числі і фінансових. Комплексні рішення мають багато різних векторів для допомоги бізнесу швидше повернутися в колію. Це і спеціальні умови доставки, і відтермінування платежу, і навчальні вебінари та багато чого іншого. Для нас бізнес – це успіх наших клієнтів, і це наша основна мета.